Спів допомагає вивільнити стрес і заспокоїти нервову систему. Сьогодні у нашій студії співачка та вокалістка, тренерка і викладачка з вокалу для жінок Вікторія Кіяшко. Дякуємо, що ви прийшли до нас, і будемо говорити і про голос, і про те, чому ж саме спів допомагає нам впоратись з нервами, з підвищеним адреналіном і з тривогами, які кожного дня, на жаль, але ми це відчуваємо. Доброго дня. Отже, я хочу подякувати, що запросили до цієї студії. Мені дуже приємно. Ну, багато людей знають, що спів, він взагалі-то впливає позитивно дуже на емоційний та фізичний стан людини. Тому я взагалі вважаю, що нам усім жінкам потрібно займатися творчістю, бо ми локомотив енергії всієї родини. Тому коли жінка, вона розслаблена, вона більш емоційно сповнена позитивно, вона гармонійна, розслаблена і може надихати своїх близьких та рідних людей. А ви займаєтесь з жінками, так? Ви так вчите їх співати. А чому саме з жінками? Чому чоловіків не обрали? Я пишу зараз такі авторські розпівки з афірмаційним ефектом, які допомагають жінці повірити в свої сили і сприймати себе взагалі такою, яка вона є, і розслабитися, і позитивною енергією себе якось надихати. Творчість – це дуже добре. Да. Чи можна у будь-якому віці працювати з голосом? Адже кажуть, що формується дитина, формується голос, і саме час для того, щоб і сформувати зв'язки голосові, і навчити людину співати. Чи можна це зробити, коли вам багато років, коли ви вже у зрілому віці? Ну, ви знаєте, співати взагалі-то можна в будь-якому віці. Я вважаю, що співати у зрілому віці та навіть і в похилому віці. Отже, музика, вона допомагає завдяки своїй енергетиці. І взагалі-то для мене пісня – це інструмент вираження своїх емоцій, почуттів, настрою. І це дуже класно. Тому спів – це круто. Ми, можливо, сьогодні і навчимося співати за допомогою різних вправ. Що ви пропонуєте? Які вправи можуть навчити нас сприймати свій голос? Багато людей кажуть, в мене немає слуху, я не вмію співати, я не знаю, як це робити і як розспівуватися. Ви знаєте, є багато таких вокальних технік та дихальних, а також пісенний репертуар взагалі-то може ваш голос вдосконалити та розвинути його. Сьогодні хочу показати вам деякі свої афірмаційні розпівки, якщо ви проти зі мною заспівати. З задоволенням, пані Вікторе. Що треба робити? Ну, тільки повторюйте за мною, будь ласка, так, мої слова, якщо може, да? Я як художник. Я як художник. Творю свій образ. Творю свій образ. Дуже класно. В світі. Світі. Добре, чуть-чуть посміхайтеся. Світі. І в кожнім слові. І в кожнім слові. Чуть-чуть. О, і в кожнім слові. І в кожнім слові. О, і в кожній ноті. І в кожній ноті. Супер. Вільно літаю, як пташка в полі. Ні, разом. Вільно літаю, як пташка в полі. А ще разочок. Як пташка в полі. Як пташка в полі. Посмішка. Дуже дякую. Ой, супер, вичарівно. Пані Вікторія. Супер, так, з першого разу. Я не знаю, я ці слова не чула, але завдяки вам зрозуміла, що потрібно робити і куди що підтягувати. Це взагалі дуже класно, вчитись співати. Ось так за тренером, ось так за викладачем ми повторюємо і набираємось досвіду. Да, так, я ще одну таку заспіваю. Моя душа оазис, де розквітає весна. Я жінка й міцна й ніжна, то сутність є моя. Ось такого. О, як добре, такі, пані Вікторія, ви знаєте, такі пишу для розпівки жінок. Дуже гарні, вони вже можуть навіть бути піснями і видаватися. Так, це такі коротенькі пісні, надихаючі, да, для того, щоб кожна жінка могла себе висловити.
та проявити свою енергію. Звичайно, висловлювання себе і розуміння себе як жінки. Але у нас різні голоси і різна подача. Так. Як ми себе можемо сприйняти і де на що натиснути, де що підтягнути? От ви тільки що показували, так? Вправи. Чи бачили ви, що потрібно підтягнути десь, десь якісь нотки? От як ви працюєте взагалі-то? Ну, ви знаєте, я працюю, перш за все, з дихальні вправи є такі, які допомагають людині, ну, щоб на одному диханні співати фразу, бо це дуже класно, коли ми не постійно дихаємо, так, а можемо більш виразно співати, не постійно дихаючи повітря. А далі це тренування розпівки, це ми проспівуємо різні звуки, це рот. Тобто, от, як ви казали, посміхатись потрібно. Да, висвітлювання звуку. Ну і взагалі-то голос кожен, він унікальний. Він формується завдяки різним обставинам, сферам, які ми себе оточуємо, на якій мові ми розмовляємо, з яким акцентом. Тобто, у якій середовищі людина живе, який в неї взагалі-то емоційний стан. І все це, воно і формує наш індивідуальний голос. З приводу дихання, от дуже добре, що ви зробили акцент на тому, що дихання повинно бути безперервним. Тобто ви його маєте, ви вдихнули і ви його продовжуєте. Якраз тренування такого дихання – це, мабуть, одна з таких вправ. І треба вивчити, треба знати, як це робити. Треба вдихнути і тримати? Затримати. Чи як? Затримати дихання? Спочатку так. Я вважаю, що потрібно зробити вдих. Це нос, рот. Тобто ми беремо отак от. Оп, таке, да, відчуття, будто ми якось готуємось, да, до чогось такого приємного, класного. Потім трішечки затримали в собі і потрішечку випускаємо, випускаємо. Тобто не зразу і все випускаємо. Да? От ще класний співак, той, який співає, в якому більш довгий видих. Отже, фраза вона більш така насичена та, ну, А що вирізняє професійного співака від початківця? От як видно, що людина співає, що вона вже вміє розробити свій голос, поставити його і виконати якусь партію? Ну, впевненість, це досвід. Це стиль співу, це тренування голосових м'язів. Отже, людина, яка довго займається справою, вона більш впевнена в собі. І це відчувається на будь-якому рівні. Я так вважаю. Окрім дихання, потрібно ще розробляти ваш апарат, ось цей ротовий, коли ви вмієте правильно створювати звуки, коли ваші звуки звучать як потрібно. От хто ходив на музику, то, мабуть, ті люди пам'ятають, що уроки складалися з того, як ми правильно ставимо губи, наприклад, так, як ми посміхаємося, чи з якою буквою асоціюється та чи інша мелодика, наприклад. І це все працює одразу. І ми, коли це вчимо, ми розуміємо, що нам потрібно робити. Чи є такі вправи, ось, про які треба було би теж нагадати нам, щоб наші глядачі, наприклад, щось могли вже собі знати, як співати, навіть коли вони вдома будуть це робити? Ну, знаєте, я взагалі вважаю, що кожен голос унікальний, і не потрібно якось себе прирівнювати до якогось там ідеала, бо кожна людина, вона має бути такою, якою її природа зробила. І це нас і виділяє з общої маси, да, з багатьох людей. Тому я підкреслюю унікальність кожної людини. Тобто я не хочу робити з тих учнів, які в мене є, якусь одну копію. Всі повинні бути різними, і так? Мій підхід взагалі-то до кожної моєї людини, яка до мене приходить навчання, це індивідуальний підхід. То немає такої вправи конкретної. Тобто я бачу, які є помилки, що людина взагалі-то хоче. Можливо, їй потрібно розслабитись. Вона не хоче ніякої техніки, вона хоче взагалі-то отримати задоволення від співу. Ми робимо такі вправи. Наприклад, це якась, да, розвиток вокального діапазональні якісь пісні. Тоді ми, да, беремо там на розвиток діапазону вправи і так далі. Тобто на кожен... На кожну людину свої вправи. Немає на такого, кожен що... стиль є своя вправа, так? Чи ні? Чи стилі ні можуть стилі, бути різними? А на кожну людину. На тому кожну що людину. Кожна людина, вона індивідуальна. А якби людина прийшла і сказала, я хочу рок.
От я люблю. Що мені робити? Чи є такий підхід? Є різні такі техніки. Я займаюся взагалі-то, не займаюся співом у цьому стилі. Я займаюся більш популярною музикою, і там є інші техніки. Так? А взагалі-то, будь ласка, можна все співати. Я взагалі вважаю, що хай це щастя, коли людина знаходить ту музику, з якою вона емоційно споріднена, завдяки якої вона може виразити себе. Оце це просто основне. Отаку музику потрібно підбирати, щоб вона була до серця. До серця – це в першу чергу, так, інакше людина не зможе треба розуміти нічого заспівати. Про те, що ти співаєш, щоб якомога більше своїх емоцій, переживань висловити завдяки музиці. А як це треба зробити? От як ви, наприклад, переживаєте, ви щось в собі думаєте, ви вже як актор стаєте, у вас є той набір рухів, які ви хочете подати, якими ви володієте для того, щоб глядач сприйняв вас? Чи ви радісний, чи ви веселий, ви можете теж оволодіти цією технікою. І так само в вашому голосі передається. Оте таке джищання голосу, чи, можливо, такі вкраплені, коли ви не можете співати вже від того, що ви хвилюєтеся, наприклад. Це все ж можна передавати, так? Ви маєте на увазі, як своє хвилювання стримувати, ось ці прави? Ні, як не стримувати, а як навпаки показувати усі свої переживання за допомогою голосу. Ну, от я про те й говорила, що дуже-дуже важливо текст, який ви співаєте, щоб він був до душі. Тобто людина, коли бере пісню, перш за все, вона їй потрібно розуміти, про що вона співає. Вона до серця їй чи ні. Тоді вона і найяскравіше її може заспівати. Тобто, розумієте, тему таку підбирати, яка до душі, яку вона їй підходить. Чи можна стати співаком, навіть якщо вам, ну не знаю, там вже 30 років, 40, 50, 60, 70, не знаю, скільки завгодно. Чи є такі взагалі в Україні можливості, аби людей з талантом, або просто тих, які хотіли би навчитися, вивести в співаки, і щоб вони могли проявити себе десь у суспільстві? Ви знаєте, якщо ви зараз маєте на увазі інструменти, як стати співаком, то наразі це соціальні мережі. Тому що є багато прикладів, коли такий маленький кліп, і він здобуває мільйонну аудиторію. От уявіть собі, ще там деякі років було таке. Потрібно було взяти пісню, записати її у студії, потім кліп зробити з комбінацією з різних зачісок, то макіяжу, одягу. А наразі у домашніх умовах, маючи власну енергетику та взагалі якісь співочі навички, можна стати дуже успішною людиною та мати мільйонну аудиторію. Я вважаю, ну, звичайно, це що соціальні мережі. Так, знаєте, соціальні мережі, та зараз можна взагалі не співати, щось сказати, і ти вже популярний, тебе так, вже знають усі. Ну, звичайно, можна, що. Так, просто, як то кажуть, ось на хайпі. Це може бути, звичайно. Але ж ми зараз говоримо про те, що дає людині можливості творчі, і щоб вона розвивалася в напрямку в мистецькому і не залишалася з однією піснею на один раз, а щоб вона продовжувала бути популярною, щоб її пісні весь час співали, щоб вона вже перейшла на інший рівень. Ото не один раз десь щось так випадково сталося, а щоб це постійно було. Ну, відповідно, це енергія, яка є у кожного співака. Вже люди до неї тягнуться. І також це голос, магія голосу. Це дуже такі визначні речі. Репертуар, який є в тренді, теж. І до душі, звичайно, пісні потрібно у будь-якій справі любити те, що ти робиш. І люди це помітять. А чи виконаєте ви нам уривочок з своєї роботи? Я знаю, що у вас багато авторських написаних текстів, робіт, і ви їх виконуєте. Ні, я наразі сьогодні авторську не буду співати. Не будете авторську? Ні, я хотіла співати інше. Так? Будь ласка. Отже, завершуючи так наше інтерв'ю, я хочу, перш за все, всім побажати, щоб кожна людина змогла знайти свою пісню, ту, яка покращить її життя, і також заспівати такий маленький уривочок пісні, такої приємної, яка з такою назвою «Хай живе надія».
Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колишить. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає, і добро всіх людей єднає. Дякую Вікторія вам. Кіяшко, дякуємо за таке чудове капельне виконання уривку з цієї відомої пісні. І теж хочеться всім побажати, хай любов усіх українців єднає, усіх людей в світі, щоб пісня звучала завжди. Дякуємо вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.